Ганна – водій зі стажем. За кермом автомобіля жінка більше 15 років. Але не дивлячись на солідний стаж кермування, на дороги міста виїжджає не без остраху. Причина стресу не лише у поганих дорогах, а й у пішоходах, які щоразу намагаються стрибнути під колеса. Серед небезпечних ділянок водійка виділяє перехрестя. Перехрестя з довгим червоним для пішоходів. Це на розі Яворницького і Грушевського, це біля ринку Озерка. Люди не витримують і починають робити дуже неприємні справи. Вони чомусь вважають, пішоходи, що водій – це якийсь бог, і він може будь-яку мить зупинитися, але це не так. Ганна розповідає, порушниками стоять люди різного віку. Серед них останнім часом багато молоді. Молоді люди захоплюються різними гаджетами, втрачають увагу, і небезпека посилюється. Ось подивіться перед нами яскравий випадок того, як не потрібно робити. Телефон, тобто він повністю зайнятий і не звертає уваги не те, що на автомобілі навколо, а взагалі не на кого, бо він дивиться в екран. Разом із Ганною ми проїхалися центром Дніпра через місця найбільш частих порушень. Наша подорож тривала близько 20 хвилин. Кількість безстрашних дніпрян приголомшила. Під'їжджаємо до одного з самих важких перехрестів у нашому місті, це роза Яворницького і Грушевського. І саме там дуже часто трапляються випадки порушення правил дорожнього руху. А бабушка, будь ласка, от бабусі цієї потрібно пройти було лише декілька метрів. І як і тому хлопці, там є пішохідний перехід, але вони не вважають це за необхідне. Або. Ну, це чудово. Он, будь ласка, дивіться. Жінка, тут немає переходу, і машини їдуть, але все однаково. Причину своїх порушень люди коментують по-різному. А чому приходите, то що опасно? Тому що я опаздую, я жрати хочу. Я знаю, що це опасно. Так, знаю. А чому приходите, то що опасно? А там потрібно надіти огромнішу петлю, дуже удобний світлофор сьогодні зроблений. Дуже неудобний. Знаєте, що нельзя переходити дорогу? Не знаю. Та я люблю опасність. Видите? Зараз перейдемо там, де треба. За час зйомки цього матеріалу ми нарахували більше 30 порушників. Кожен з них міг спричинити на дорозі аварійну ситуацію, постраждати, в якій могли і сам пішохід, і водій, і автівка. Але, як показує практика, відповідальність та збитки в таких ДТП несе лише водій. Він керує засобом підвищеної небезпеки. Це перш за все, і це на нього покладає підвищену відповідальність. Але, скажімо так, в цивільному провадженні можна звернутися з позовом до винувати третьої сторони, яким виступає пішохід, для того, щоб, скажімо так, отримати, щоб компенсував витрати в результаті вчиненого ДТП. Але такі випадки дуже поодинокі. За законом поліція може виписати пішоходу-порушнику попередження або стягти адміністративний штраф. 15 716 адміністративних матеріалів, більшості своєї це постанови, винесені на пішоходів протягом минулого 2017 року. Це майже 16% від загальної кількості складених адміністративних матеріалів за порушення правил дорожнього руху. Чи багато це, чи мало, власне, нехай кожен вирішує на свій розсуд. Необхідно мати яскравий одяг, вдягати флікер в темні продоби, дотриматись правил дорожнього руху. За офіційними даними, впродовж 2017 року у Дніпрі скоїли майже 400 наїздів на пішоходів. Травмовані 430 осіб та 24 людини загинули. Тож радимо не наражати себе на небезпеку, переходячи дорогу, аби така пробіжка не стала останньою у житті. Ольга Дабаріна, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.